Доброго дня, мене звуть Андрій, і сьогодні я розповідатиму про криптовалюти. У мене є пара питань до залу. Хто чув про криптовалюти? Підніміть руки. О, багато. А хто користувався? О, також є. Супер. Поїхали. Насамперед, що таке криптовалюта та чим вона відрізняється від звичайних валют, якими ми привикли користуватись? Якщо беремо звичайні валюти, які є фіатними, тобто долари, євро, гривні і тому подібне, їхній випуск здійснюється центральними банками і контролюється ними ж. І також здійснюється емісія. Якщо ми беремо криптовалюту, то цінність криптовалюти надається безпосередньо людьми, які нею торгують на біржах. І криптовалюта має подібність до дорогоцінних металів. Тобто з часом його добувається все менше і менше. Переваги криптовалюти. Основна перевага – це децентралізація. Тобто це незалежність від будь-яких фінансових установ. Переказ криптовалюти між людьми здійснюється безпосередньо і не залежить від країни проживання і тому подібному. Також вільний доступ до використання, тобто без обмежень. Присилаємо скільки хочемо і куди. Також до переваг відносимо малу комісію, тому що комісія не залежить від об'єму передавання коштів і є постійною. Також з часом цінність криптовалют росте через емісію, тобто зменшення видобування, яке чітко регламентоване на статті криптовалюти та описується в документі, який називається «White Paper». В кожній криптовалюті він є. Також відкритість, тобто наявність цього white paper, там де описуються основні положення криптовалюти, як вона буде випускатись, якими алгоритмами добуватись, і також відкриті коди. Тобто кожен може подивитись повністю, як вона функціонує, і навіть зробити свою власну криптовалюту. І також до деяких переваг може віднести анонімність. Хоча більшість криптовалют не є повністю анонімними, проте є такі, що дійсно зробили в цьому питанні крок вперед. Основна фішка криптовалют полягає в блокчейні. Тобто це ланцюжок блоків транзакцій. Я зараз поясню цей слайд. Блокчейн функціонує на основі пірінгової мережі. Тобто ми бачимо на цьому слайді пірінгову мережу, комп'ютери з'єднані між собою. Приклад пірінгової мережі, якою ми всі користувались, може бути торрент-файли, коли ви качаєте якийсь фільм із трекера чи якісь будь-які дані. Ви качаєте фільм від інших користувачів, тобто, і потім самі участвуєте в роздачі. Так само і з блокчейном. Візьмемо приклад, що є люди Андрій, Ігор, Софія, Костя, Рома і безліч може бути людей. Кожен собі ставить гаманець тої чи іншої криптовалюти, і вони вже стають учасниками блокчейну. Тобто вони скачують повністю копію блокчейну. Блокчейн можна прийняти зі щоденником, який неможливо підробити, і кожен із учасників такий щоденник веде автоматично і паралельно до інших. Тобто виконується принцип «не вірю нікому». І кожен новий учасник скачує цілий блокчейн від інших учасників, і таким чином мережа із нод починає розростатися. Отже, розберемо, як працює передавання між учасниками криптовалюти. Наприклад, Андрій хоче переслати Ігору там, 2 біткоїна, а Софія – Кості. В кошельку вибирається адресат, тобто номер кошелька, на який йде передача, і також Софія Кості пересилає. Дві транзакції складаються в блок, їх може бути безліч. Далі воно так якби зависає на деякий час в повітрі транзакції, і криптографічними методами необхідно зробити певні обчислення. В кожної криптовалюти є свої алгоритми, по яких робиться обчислення. Такий принцип роботи називається proof of work. Розберемо, наприклад, таке, що Андрій підтримує блокчейн, і він займається криптографічними обчисленнями,
І коли ці транзакції збираються в блок, криптографічними обчисленнями Андрій вносить ці дані в блокчейн. І кожен учасник в себе починає записувати дані, що Андрій кинув 2 біткоїни Ігору, а Софія 3 біткоїни Кості. Якщо хтось захоче обдурити систему, там внести якісь неіснуючі дані, наприклад, що Костя Ромі мав кинути 5 біткоїнів. Допустимо, Рома вніс ці дані собі фейкові. Всі інші учасники в себе тих даних не мають. Тому ці дані Роми є недійсними. Також є ще інший принцип роботи блокчейна – це Proof of Stake. Більшість криптовалют працюють по схемі Proof of Work, тобто докази виконання роботи. Робота – це саме криптографічні обчислення. Система підтримується тими криптографічними обчисленнями, і відповідно до заданого алгоритму, той, хто підтримує систему, отримує нагороду, і в системі з'являються нові монети. Це все регламентовано в white paper, це що я називав раніше, і кожним часом воно все зменшується. Тобто з кожним роком нагорода зменшується. В Proof of Stake, це, скажімо так, майбутнє використання криптовалют, Proof of Work може бути не потрібен. Це доказ володіння. Тобто всі, хто має в собі криптовалютні кошельки, при певній кількості монет, наприклад, зараз в мережі Ethereum це 30 монет, планується гібридна система Proof of Work і Proof of Stake. Також отримує нагороду тільки через те, що вони в себе тримають блокчейн. І це дозволяє працювати в цьому децентралізовано. Є проблема в такій системі. Блокчейн займає дуже багато. Спочатку криптовалюти – це мало записів, але воно може розростись до терабайту інформації. Основні криптовалюти. На цьому слайді я продемонструю 3 основні криптовалюти і поясню, чому я їх саме виділив. Біткоін. Я думаю, всі знають про біткоін. Це сама перша криптовалюта, яку описала людина із ніком Сатоші Накамото. Не знати, чи це реальне його ім'я, чи це нік. Також виділю Ethereum. Чому Ethereum? Тому що тут, в принципі, роботи полягає основна схема блокчейну, так як в біткоіні, але в блокчейні не тільки зберігаються дані про пересилання криптовалюти, а також смарт-контракти. Тобто це розумні контракти, які вносяться в блокчейн. І вони вже навічно в ньому залишаться. І при виконанні смарт-контракта йде перехід монет. Також виділюю Zcash, тому що це перша криптовалюта, яка дає повністю анонімність. Якщо ми маємо блокчейн цілий, ми можемо прочитати всі дані, хто, що, кому кидав і коли. То в Zcash блокчейн також є, також можете читати, але ви не бачите, хто кому що кидав. От. Подібна монета ще є Monero, але там з анонімністю є проблеми і можна визначити, хто що кому пересилає. Емісія криптовалют. На цьому слайді я демонструю емісію української криптовалюти, вона називається Carbo. Вона дуже гарно проілюстрована. Як ми бачимо початок, старт криптовалюти і роки. Це в них прописано в white paper. На початку нагорода за добування висока, і з кожним роком вона падає, падає і падає. Тому це робить криптовалюту подібною до золота. Або срібла, або будь-якого дорогоцінного металу, якого все важче з кожним часом добувати. І за рахунок цього криптовалюта починає цінуватися все більше і більше і більше. Тобто на старті вона може нічого не коштувати, добувається легко, а далі все важче і важче і важче. От. Регульовані вартості криптовалют. Криптовалюти регулюються самими людьми, торгами на біржах. Як бачимо на слайді, я показав ціну біткоїна за великий період часу від 13-го року по сьогодні і Ethereum. Регулюється на біржах криптовалют ціна. Тут показано скріншот із американської біржі криптовалют.
Ethereum до американського долара. Як бачите, коливання відбувається завжди. Це є своєрідним мінусом криптовалют, тому що це поки що не дозволяє людям сприймати його досить серйозно. Як ми бачимо, попит і пропозиція вирішують ціну криптовалют. Тут показано зеленим попит, тут пропозиція. Більшість людей хоче купити чим подешевше, а інша частина людей, власники криптовалют, хочуть продати чим подорожче. І ось тут та точка, де іменно йдуть зараз торги. Тобто ось тут, як ми бачимо, замовлення на покупку, тут замовлення на продаж. Використання криптовалют у світі. Криптовалюти у світі вже досить поширені, і, як бачимо, в розвинених країнах вже безліч точок по використанні криптовалюти в якості оплати. За даними сайту coinmap.org, вже в світі є поза 12 тисяч точок, де приймають криптовалюти. В Європі доволі хороша ситуація, і Україна також вже доволі має точки, де приймають. Якщо беремо дані з відкритих джерел, то в Україні вже понад 100 інтернет-магазинів приймають біткоін. І на самому сайті української криптовалюти «Карбованець» біля 30 магазинів приймають його до оплати. Таким чином криптовалюта з кожним роком все більше і більше розповсюджується по світі. Також 2 місяці тому було проведено інтернет-дослідження, була онлайн-аудиторія, вибірка 1000 респондентів. Їх запитували, чи знають, що таке криптовалюта. 72% що знають, і 23% що чули тільки назву. Найвідоміша криптовалюта – це була біткоін. Також на запитання, чи потрібно урівняти криптовалюту зі звичайними грошима, то 33% відповіло, що так, 36% що ні, і не визначились 31%. Що має робити держава? На це питання найбільшість відповіло, що потрібно на державному рівні підтримувати вільний обіг. І також ще багато респондентів відповіло, що важко відповісти. Також на запитання, чи володіють криптовалютами, 13% володіють, 87% – ні. Основні – це біткоін. І чому не володіють, на питання найбільшість відповіло – не довіряю. Отже, яке майбутнє криптовалют? Насамперед, майбутнє криптовалют залежить від відношення самих людей. Тобто, чи вони готові користуватись криптовалютами, і також відіграє важливу роль стимуляція. Наприклад, на прикладі японського конгломерата GMO Internet Group на вибір співробітника він почав виплачувати від $88 до $881 в криптовалютах. Таким чином, щоб простимулювати співробітників до використання криптовалют. Також закони країн відіграють дуже величезну роль. Чи країни дозволять використання на своїй території, чи ні? Якщо ми беремо самі прогресивні країни США, там вже доволі там дозволено використання криптовалют. І біржі вже знімають податки з користувачів зі США. І ті біржі, що знаходяться в США, з емітентів з інших країн не знімають податків. Так що це плюс поки що. Також законопроекти в Україні зараз в жовтні розглядалися 2 законопроекти. Законопроект про обіг криптовалюти і також подібний проект закону про стимулювання ринку криптовалют. Ці законопроекти в загальному описують, як Національний банк має реагувати на криптовалюту, що таке криптовалюта і що держава визнає її цінність в якості валюти в загальному. І гарантує права використання. І також в них описано, як зніматимуться податки за добування криптовалют. Ну, проекти ще поки що доволі сирі. Другий законопроект взагалі дуже подібний на те, що хочуть приймати в Росії.
От і зараз розглядаються нові законопроекти, які будуть удосконалені і відповідно дозволять краще стимулювати ринок і узаконити криптовалюти. Все, дякую за увагу. Тепер я буду радий почути ваші питання. А можна в мене питання? Так. Дивіться, ви сказали, що криптовалюта подібна до дорогоцінним матеріалам. Металом. До дорогоцінних матеріалів буквально є лічі. Правильно, можна перелічити на пальцях. А криптовалют вийдуть є понад 500. Чому не сказати? І з кожним днем їх стає все більше, бо в принципі код алгоритм open-source. Хто хоче, фактично будь-хто, хто там шари трошки в коді, може якось створити нову криптовалюту. От в мене питання, як в майбутньому, взагалі як ЕСА, бо хто інвестує в криптовалюту, як визначити, що буде на коні, яка криптовалюта буде на коні в плані того, що вона буде зростатися, а хто реально буде майна бульбашка, яка просто лопне, ну окрім біткоїну, там, ефіру. Цікаве питання, дивіться, так, криптовалюти може кожен тут, хто в залі, скопіювати код і запустити свою криптовалюту. Але необхідно просвітити народ, що саме моя краще і користуйтесь моєю. Отут є якраз саме важливе, що не кожна така криптовалюта, вона злетить. Більшість криптовалют так і лишаються на дні. Якщо ми говоримо саме про ціну курсу, як бачимо, в чому подібність до дорогоцінних металів? В тому, що добування зменшується. Так само, так як золото на землі вичерпує свої запаси все менше і менше. Якщо ми там маємо свою копальню з золота, там, добуваємо за годину таку кількість, то через рік ми вже будемо менше добувати. Так само і тут. Золото – це тільки один вид, ми знаємо, що це дорогоцінний метал. І так, звісно, з кожним там роком його все менше і менше. Криптовалюти ми можемо, наприклад, там біткоїн в день 2, 3, 4, 5. Правильно? І там ж як ціна регулюється, ну наскільки мені відомо. От якщо йде викид, там великої кількості крипто, наприклад, великий йде викид біткоїну у ринок, що оці ігроки на ринку, що мають більшу частку, наприклад, біткоїну, вони продають її, відповідно, біткоін дешевший, і відповідно, реально може бути таке, що просто ці гравці ринку, які мають найбільшу частку біткоїну, там чи інші якісь криптовалюти, яка зараз хорошу має ціну, вони викидають її на ринок, продають, позбавляються, вона падає, лохне і все. Таке може бути, так, але дивіться, криптовалюти завжди коливаються, і це є дуже великою проблемою їх розповсюдження. Тому що ми там привикли, що тут більш-менш стабільна гривня, відносно. А криптовалюти там скачуть. Допустимо, якщо отримати зарплату в криптовалютах, то ви там, якщо це приймете до курсу долара, то там буде один місяць така певна кількість криптомонеток, інший місяць там інша кількість. Дивіться. Буде, однозначно буде. Само собою, що такі монетки не поширені, вони само собою, що я би на них дуже уваги не звертав. Хоча, якщо вони дешеві, якщо ви іменно про криптоінвестування говорите, то можна спробувати закупити, а вдруг підніметься. Але я презентацію не роблю, скажімо, акцент на інвестуванні. Я саме роблю в технічному, як воно працює. Тому що інвестування – тема дуже така слизька, як я б сказав. Можна заробити, можна втратити. І тому дуже багато спекуляцій насчет цього серед населення є. От. Чим одна криптовалюта алгоритм краще? Тут не тільки в алгоритмах, в загальному в роботі блокчейна і в самій винагороді. Наприклад, якщо ми беремо біткоін, вона спочатку взагалі нічого не вартувала. Всі її там добували тисячами і просто кидали одному по приколу. Коли ціна виросла, всі побачили, що це можна користуватися і оплачувати послуги. Якщо ми беремо Ethereum, то були введені смарт-контракти. Це доволі цікава штука, і навіть навіть рік продали в Києві квартиру за допомогою смарт-контрактів. Так, посередньо,
Був написаний контракт, записаний в блокчейн, і коли купівля-продаж відбулася, то пішли ефір з одного гаманця на інший. От, і це все відбулось автоматизовано. А якщо ми беремо Zcash, то там вже анонімність. Ну, є мінус Zcash. Розробники компанії ZeroCoin, в них комісія 20% на видобування. Тобто, коли нові монетки з'являються, то 20% вони отримують. Тобто, ви, якщо ви вибираєте, якою валютою, криптовалютою користуватись, то ви дивитесь, що вам більш подобається. Чи ви там, наприклад, мені особисто не подобається, що вони 20% собі беруть. Плюс вони можуть потім легко обвалити ринок, бо в них буде дуже в одних руках дуже багато криптовалюти. От. Взяти біткоін, там також є проблеми. Якщо в нього дуже велика ціна, от коли 18 тисяч він був, тоді, якщо ви знаєте Steam, сервіс дистриб'юції ігор, він забрав з оплати біткоін по тій причині, що стало невигідно купляти ігри за біткоїни, тому що комісія збільшилась. В біткоїнах вона не збільшилась, а якщо перевести в долари, то більше. Так? Питання перше по харду. Як ви оцінюєте, наприклад, не секрет, що воно відбувається допомогою відеокарти, якось там процесу, як ви оцінюєте ці валюти, які ви назвали, точки зору їхніх коефіцієнта корисної дії, наприклад, затрати на електрику, і скільки воно видобуде, якщо буде працювати, наприклад, цілу добу? І друге питання, власне, як почати? Можливо, про це варто було би окремо цілу добу зробити? Дуже багато гравців пропонують речі, які небезпечні з точки зору там, закачати якісь віруси або що подібне. То одне питання по коефіцієнту корисної дії, і друге, як ви радили почати? Зрозумів. По першому питанню щодо коефіцієнту корисної дії. В загальному поки що всі криптовалюти використовують Proof of Work, тобто дозволяють майнити їх. Відповідно, в кожній криптовалюті є свій алгоритм. І зараз складається така ситуація, що, наприклад, якщо ми візьмемо біткоін, то його вже на звичайних комп'ютерних системах нереально майнити. Тобто нульовий коефіцієнт корисної дії, потрібно купити спеціальні системи, які зроблені спеціально для біткоїна. Зразу додам від себе, це дуже ризиковано по тій причині, що чим більше таких систем, тим більша важкість добування. І вийде нова система потужніша, і ви ту можете вже викидати. Етеріум в тому плані перспективний, тому що він поки що добувається на відеокартах. Тому кожен будь-хто тут це може. Скільки можна добути, наприклад, екіменті гривень або добрий? Тобто, з точки зору витрати енергії і від ресурсу самої відеокарти. Ну, все нагріється, так, часу можна додати. Ну, приблизні оцінки, якщо у вас є система 6 відеокарт AMD RX 570, то ви приблизно в доларовому еквіваленті будете добувати зараз при теперішньому курсі 6 доларів в добу. А витрати на електроенергію будуть приблизно долар ще з чимось. А якщо звичайна система? Одна відеокарта? Скоріше, а яка? Це... А, 1060? 1060 трошки нижче. Якщо на одній, ну, щоб я точно не помилився, буде десь біля долара, можливо, навіть трошки менше. Штука така, що переважно всі збирають системи 6 відеокарт, тому що процесор використовує електроенергію і сама материнка. І виходить, якщо у вас одна карта, що якась дуже мала, і ви просто тратите ще додаткову енергію, коефіцієнт корисної дії блока жилення не є 100%, ви втрачаєте на тому, що він просто працює. Також материнка споживає і процесор. Тому на одній відеокарті такі валюти, якщо беремо по теперішніх курсах, майнити невигідно. Но якщо якась нова валюта появляється, про неї мало хто знає, ви можете ризикнути, майнити її собі просто в мінус. А почекати, і воно виросте в ціні, ви вийдете в плюс. В принципі, так було і з біткоїном. Всі його на старті майнили собі в мінус. Тратили ресурси, електроенергію і просто пересилали по приколу один одному. Може, чули цю історію про піцу? Ну, я вже не буду її розказувати, бо всі такі... Як почати? Де ви радили щось подивитися? Який ресурс? Їх дуже є багато, але такі, які безпечні, такі...
Самий перевірений ресурс називається What to Mine. Ну, в перекладі, що майнити. Тобто ви там можете прямо ввести кількість відеокарт, які у вас є, і подивитися, яку вам валюту саме вигідно майнити на зараз. Ну, на даний час. От. В загальному на Ютубі є дуже багато відео. Ну, там, правда, треба відфільтровувати нормальні. Саме простіше це купити відеокарти, наприклад, 1060 NVIDIA або 570 AMD. Така система складається із материнської плати, процесора, оперативної пам'яті, і відеокарти підключаються не напряму до материнки, а через Ryzen. І таким чином можна підключити 6 відеокарт. Правда, не кожна материнка для цього підходить, там спеціальні списки материнок є. Якщо у вас є такі питання щодо майнінгу, я можу на них відповісти, але вже час піджимає, тому...